бюджет Прикарпаття на 2020 рік складе майже 3 мільярди. У Івано-Франківській облдержадміністрації провели громадське обговорення основних показників проєкту обласного кошторису на наступний рік. Деталі знають мої колеги. З 1 січня розмір заробітної мінімальної зарплати складатиме 4723 гривні. Розмір прожиткового мінімуму на одну особу становитиме 2027 гривень. Понад 2 мільярди гривень складає бюджет загального фонду. Нагадаємо, у порівнянні з минулорічним бюджетом в області, бюджет 2020 року зменшений майже втричі. За словами директора департаменту фінансів Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ірини Мацкевич, це пов'язано з тим, що субсидіями буде займатися безпосередньо Міністерство соціальної політики, а сума субвенцій тепер не входитиме в обласний бюджет. Найбільшу питому вагу у видатках обласного бюджету складають видатки департаменту освіти, науки та молодіжної політики обласної державної адміністрації. Це 24% або 708 мільйонів гривень. Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації – 16% або 483 мільйонів гривень. Департамент соціальної політики – 6% або 189,4 мільйонів гривень. Перевиконання, яке у нас було ці роки, велике, і ми десь до 100 мільйонів розподіляли також в основному на розвиток, на енергозбереження. Можливо, в цьому році буде менше, але побачимо. Я так прогнозую, тому що от я бачу скорочення. Є зараз питання по Бурштинській ТЕС. Так, вона велика, зараз вони зупинилися, перейшли там на 4-денний робочий тиждень, тому відповідно впаде зарплата, податок на доходи фізичних осіб. І місто Бурштин, який отримує 60% і 15% отримує область, воно зменшиться. Тобто і ці показники на сьогоднішній день не є такі оптимістичні, щоб ми бачили, що от, як минулого року приймали, так я спрогнозував, який у нас буде ріст перевиконання. А зараз я вважаю, що він буде, але не такий великий. 100 мільйонів гривень передбачено на будівництво сучасного біатлонного комплексу у Поляниці. Цього року виділено 50 мільйонів. Хоча загалом бюджет галузі спорту не є великим, кажуть чиновники. Просив, щоб спорт складав десь 2% від обласного бюджету. І сьогодні вже доповідаю, і спорт вже складає 2% від обласного бюджету. Це приємно, дійсно. Хочу подякувати як і депутатському корпусу обласної ради, так і Миколі Васильовичу Палійчику, так і всім. На наступний рік хочу, щоб складав 4%. Напевно, вся спортивна громадськість того хоче. Про видатки та доходи звітували інші управління та департаменти. Посадовці кажуть, доводиться задовільнятися незначними фінансами. За рахунок коштів обласного бюджету в наступному році, як і попередньо, будуть фінансуватися 21 обласна установа. Це дві установи освітні першого-другого рівня акредитації – музичне училище в місті Івано-Франківську імені Дениса Сечинського та Калузький коледж культури і мистецтв. Відповідно, 18 інших установ у галузі культури. Це 3 бібліотеки, 5 музеїв, 4 театри, серед яких один національний академічний в місті Івано-Франківську і 2 академічні. Філармонія, навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття, обласна організація «Просвіта», регіональний центр народного мистецтва «Суцька Гражда», і науково-оцінний відділ «Звіт пам'яток історія та культури Івано-Франківська область». Проєкт винесуть на обговорення сесії Івано-Франківської обласної ради, яку призначено на 13 грудня.